Росія може фінансувати війну в Україні щонайменше ще рік, навіть під тягарем важких санкцій. Про це повідомляє Washington Post з посиланням на оприлюднені документи американської розвідки. За інформацією видання, йдеться про документи під грифом «цілком таємно». Це документи найвищого рівня. Як випливає з паперів, США фіксує стурбованість російських еліт економічною ситуацією в країні, однак вони не припинять підтримку російського диктатора Путіна. І згідно з оцінкою, зробленою на початку березня. Водночас Москва покладається на збільшення податків, свій суверенний фонд, збільшення імпорту та адаптивність бізнесу, аби допомогти пом'якшити економічний цей тиск.